В ясельній групі Кіровоградського обласного будинку дитини порожньо. Стоять самотні ліжечка й іграшки. Останньою приміщення залишає медична сестра і поспішає до підвалу. Адже у Кропивницькому знову сирена, тож всі діти й персонал в укритті. Становище, яке зараз в країні. Всім тяжко, вони теж це відчувають, тільки сирена свинить, вони плачуть. Лише діти маленькі. В будинку дитини наразі 70 вихованців, 40 з них – малеча до 2 років. Пояснити їм, що в країні війна неможливо, тож вихователі намагаються якомога більше огорнути любов'ю дітей. Стараємося їх більш-менш обставку домашню робити. Тримаємо більше чаще на ручки беремо. Механізм спуску дітей до підвалу відпрацювали за кілька днів. На евакуацію потрібно кілька хвилин. Дітей спускаємо, старших – своїм ходом, менших – всіх на руки. І вони всі вибачте. Але поміж сирен піднімати до групи вдається лише старших. Малеча більшість часу проводить у підвалі. Адже у Кропивницькому сирени лунають по 5 разів на день. Поки вони вийшли, поки вони вляглися, вони маленькі. І утром їх підняли. І коли зараз остання була тривога, то ми їх покормили, вони почали просто засипати. Ми вирішили. Там є умови, і ми їх туди положили, ви самі бачите, що там нормально все, діти собі спокійно сплять. Щоб мами, які перебувають вдома і знають, що тут їхні дітки, щоб вони знали, що вони в безпеці. Єдине, що в умовах війни тішить працівників будинку дитини – запаси продовольства й інших засобів в закладі є. Юлія Бабак, телевізійні новини, СІБІН.